Всім привіт! Мене звати Артем, і сьогодні в мене на огляді неймовірна за своєю динамікою гра Bullet в локалізації видавництва Game 7 Days. Це в нас своєрідний шутер, така собі перестрілка між гравцями, яка може проводитись в кампанії до 4 гравців. У цій грі в реальному часі гравці будуть діставати жетони куль зі свого мішечка і викладати їх на комірки спеціального планшета, намагаючись зіставляти комбінації за прийомами, щоб наносити якомога більше пошкоджень противникам. Але головне тут ще й вчасно використовувати свої особливі дії, щоб не доводити до нанесення поранень самому собі. Bullet – це своєрідна гра-головоломка, ще й на швидкість, в сеттингу аніме, де милі дівчата намагаються весело повбивати одна одну під круту музичку. А як це все відбувається саме під час гри, зараз і подивимось. Тож, поїхали! У грі в нас є 8 різних героїнь, кожна з яких володіє своїми унікальними навичками, які часом дуже сильно впливають на сам перебіг гри за цього персонажа. І відповідно одну із цих 8 героїнь нам і необхідно обрати собі, а після узяти усі її компоненти, саме планшет героїні, планшет дій, а також планшет поля зору. Додатково кожна із наших героїнь має свою персональну колоду прийомів, і нам необхідно узяти 3 карти із цієї колоди і викласти їх біля свого планшета. Окрім цього, ми закидуємо усі наші кулі в ось цей спільний мішечок, і після цього кожна із наших героїнь повинна узяти 10 куль і покласти їх у свій власний мішечок. Додатково на центр стола ми повинні викласти стільки плиток посилень, скільки є гравців у партії, а також маркер запеклості виставляється на першу поділку. І маркер дій на найвищу поділку на треку дій. Отже, уся гра триває до моменту, поки або не скінчаться кулі у цьому білому мішечку, або ж у грі не залишиться одна єдина героїня, яка змогла перемогти усіх своїх суперників. Тож кожен раунд складається із 2 фаз – фаза вибору і фаза кінця раунду. Але перша фаза вибору триває рівно 3 хвилини, і тож для неї вам стане у нагоді звичайний таймер. Проте для більшого антуражу автори гри зробили окремий плейлист на YouTube, яким ви можете користуватись під час ваших партій. Посилання на нього я залишу в описі під відео. Тож, відповідно, ми обираємо будь-який із цих треків, і як тільки починається відлік часу, ми починаємо виконувати наші дії. А цими діями є доставання наших куль із нашого мішечка. Ми достаємо по одній кулі захід, і після цього ми повинні розмістити їх на нашому планшеті полю зору. Наші кулі мають 2 характеристики, а саме колір, він може бути 5 типів, а також цифри від 1 до 4. Після того, як ми дістали нашу кулю, ми повинні її розмістити на відповідному стовпці за кольором. Цифра вказує, скільки порожніх комірок нам необхідно відрахувати зверху, щоб викласти цю кулю. Тобто одиниця – це перша комірка. Але, наприклад, якщо б ми дістали із вами 2 зелену, то тоді нам необхідно було б відрахувати 2 порожні комірки. Наприклад, наразі, якщо гравець дістав ось цю кулю, тоді необхідно відрахувати 1-2 і викласти, відповідно, кулю в ось цю комірку. Відповідним чином у нас викладаються будь-які кулі за кольором на наш планшет. Наприклад, ось так, чи навіть ось таким чином. Проте, якщо стається таким чином, що викладаючи нову кулю, ви не можете її викласти в одну із кольорових комірок стовпця, тоді вона уходить ось сюди, в найнижчу комірку, і зміщується відразу в найлівішу комірку ось сюди, забираючи одне ваше життя. Але просте викладання куль на ваш планшет лише відтерміновує неминуче, а саме вашу загибель. Тож, для того, щоб мати вплив на перебіг гри і змушувати напружуватись ваших опонентів, кожного раунду вам доступно декілька прийомів. На наших картах прийомів зазначаються паттерни, схеми, за якими необхідно викласти наші кулі на планшеті зору. Тобто, наприклад, якщо зараз гравцю вдасться викласти сюди 2 жовту, тоді в нього буде виконана ось ця умова. На ній в нас зазначаються ось такі білі кола. Це значить, саме тут повинні знаходитись 2 будь-які кулі. А ось ці такі пунктирні кола означають, що ці комірки мають бути порожніми. Комірки з такими символами можуть бути як порожніми, так і ні.
Тож після того, як ви виконали умови схеми прийому, ви можете не діставати відразу нову кулю, а активувати його властивість. Наразі він каже, що ми повинні прибрати усі кулі, що є, на ось цих трьох комірках. Тобто на ось цих трьох комірках. Коли ви прибираєте кулі, ви їх відразу відправляєте у зону загрози гравця ліворуч. І саме ці кулі додатково гравець буде повинен закинути до свого мішечка у наступному раунді. Після того, як ви виконали прийом, ви відразу прибираєте карту прийому до скиду. Але додатково, якщо під час прийому вам вдалося прибрати будь-яку кулю із зірочкою, тоді за кожну таку кулю з зірочкою ви можете безкоштовно відразу активувати одну із дій, які мають зірочки на вашому планшеті дій. Наразі це отримати одне очко дії. Ось тут у нас є трек, на якому позначаються ваші поточні очки дії. Проте, якщо ваш маркер знаходиться на найвищій поділці, ви просто марнуєте цей ефект. Однак деякі персонажі володіють декількома діями із зірочкою. Тоді за кожну кулю із зірочкою ви відразу активуєте кожну із цих дій по одному разу. До речі, щодо цих дій, ви також можете їх виконувати під час свого ходу, замість того, щоб діставати нові кулі на свій планшет. Ось тут зазначаються усі доступні дії, які ми можемо використовувати завдяки ось цьому треку. На кожній з комірок насказується кількість очок дій, які ми повинні сплатити, щоб активувати той чи інший ефект. Наприклад, ось цей ефект, який є однаковим для будь-якого із персонажів у грі, дає змогу перемістити кулю ліворуч, праворуч, вниз на одну ділянку. Тобто, наприклад, гравець може перемістити ось цю жовту кулю ось сюди, витративши одне очко дії. Також за дві енергії ви можете взяти собі один новий прийом, виклавши його біля свого планшета. Наприклад, перекласти три кулі з вашого поля зору до вашого мішка потоку. Наприклад, 1, 2, 3. Або ось така дія, яка коштує 0, і в цілому ви можете активувати її кожного раунду, бо вам необхідно завжди мати стільки енергії, скільки коштує ця дія, щоб її активувати. Тобто навіть 0 дозволяє вам активувати цю дію, і вона диктує нам, що ви можете отримати 4 енергії, якщо ви дістали із мішечка кулю, яка влучила в вас. Також під час гри ви будете отримати ось такі посилення, які будуть викладатися в ось ці комірки. І під час гри ви можете активувати властивість одного із цих тайлів, проте після цього відразу скинути його. Але також під час раунду ви можете використовувати особливі вміння вашої героїні, якими вона володіє. До того ж, під час гри ви можете користуватися особливими властивостями наших героїнь, як, наприклад, у Роуз Бланш, це ви можете повертати ваші прийоми у будь-яку сторону перед тим, як застосувати їхні ефекти. А ось, наприклад, баланс дає змогу витрачати по 2 одиниці енергії кожного разу, коли у вас влучає куля, проте в неї взагалі немає треку здоров'я. Або ось така героїня, яка має зону свідомості, з якої вона додатково буде викладати кулі на свій планшет. Якщо під час раунду стається так, що ваше життя раптом закінчилося, тоді ви відразу програєте і вибуваєте зі гри. Ви повинні прибрати свій планшет, як і усі викладені туди кулі. До того ж, прибираються і усі кулі у зоні загрози гравця ліворуч. Проте у його зону загрози ви викладаєте усі кулі, що лежали у вашій зоні загрози. І тепер гравець праворуч буде викладати свої кулі до цієї зони, оминаючи вас. Якщо таймер скінчився, ви не можете виконувати жодних дій, окрім діставання і викладення куль на свій планшет. Тобто тепер гра йде як без самих дій, так і без прийомів. Тож, як тільки ви закінчили першу фазу, тобто виклали усі свої кулі із мішечка і залишились живим, тоді ви можете вибрати одну із цих плиток посилення і викласти її на свій планшет. Додатково ви ще повинні взяти стільки нових куль із загального мішечка, яка кількість вказується на поточній комірці треку запеклості. Після того, як усі гравці закінчили першу фазу, настає друга фаза, під час якої ви робите підготовку до нового раунду. А підготовка дуже проста. По-перше, ви поповнюєте кількість прийомів до 3. Додатково ви переміщуєте ось цей маркер на треку запеклості на нову комірку. Викладаєте нові плитки посилення за кількістю гравців. А також закидуйте усі ці кулі, що лежать
у вашій зоні загрози до вашого мішечку потоку. Тож, як я вже казав, таким чином гравці грають до моменту, поки в загальному мішечку не скінчаться кулі, і тоді вважається, що всі героїні надто виснажені, аби продовжувати перестрілку, і гра завершується в нічию. Однак, якщо залишається лише одна жива героїня, то вона одноосібно переможе, але тільки якщо зможе пережити новий раунд. А ось коли усі героїні вмирають одночасно, тоді перемога дістається тому гравцю, у якого в мішечку менше куль. А ось при нічиїй тайбрейкером виступає раптова смерть. Тобто гравці розпочинають раунд одночасно, дістаючи по одній кулі, і той, хто отримує поранення першим, і програє партію. До речі, граючи у Bullet, ви можете обирати собі різні режими гри. Будь-то один проти одного, як я й розповідав, соло, чи командний 2 на 2. А також у грі є ще й кооперативний режим, де усім гравцям разом необхідно протистояти босу. Режим гри проти боса – це взагалі окрема історія. І тут кожна з наших героїнь має зворотній бік, на якому і зазначається наш бос, в якого є відповідна властивість, а також ось такий трек, на якому викладаються прийоми нашого боса. І кожного раунду нашим гравцям необхідно виконати умови, зазначені на карті прийому. І якщо вони його не виконують, тоді вони зазнають негативного ефекту цього прийому. Як, наприклад, під час наступного раунду гравці не зможуть виконувати прийом, хто не виконав у відповідний паттерн. Проте під час раунду, завдяки прийому чи іншим ефектам, ви будете прибирати усі ці кулі, але не викладати їх у зону загрози інших гравців. Проте викладати їх ось ці комірки на планшеті боса, а після підраховувати їх кількість. І якщо вона буде достатньою, тоді ви будете зносити щити нашому босу і відповідно перемагати його. Так, в цілому Bullet, чи можливо Bullet Hard, я навіть точно не можу сказати, як цю гру називають, однак, не дивлячись на це, вона є доволі цікавим і незвичним пазлом, де кожного ходу вам потрібно підлаштовуватись під ситуацію, намагаючись розставляти усі ці кулі, що летять зверху на вашому планшеті, і у той самий час виконувати ці патерни, прийоми, що є у вас, адже тільки завдяки ним ви в цілому і можете позбавитись цих куль із вашого планшета. Тема у грі непогана в цілому. Як поціновувачу аніме, мені вона більш ніж зайшла, проте думаю, це все ж таки діло смаку. Однак, окрім цього, тут ще є дуже багато елементів, які розкривають нам героїнь і розповідають їхній бекграунд. Я в цілому, звісно, не великий фанат читати великі пости про різних героїв у настільних іграх, проте це реально круто, що автори, як то кажуть, заморочились із цим і зробили такі моменти. Однозначно, це плюсик до карми. До того ж, не можу не відзначити ось цю тематичну музику. Це просто окремий вогник, який розпалив моє серденько. Бо ось ця мелодія, що грає під час партії, додає відчуття, що ви граєте у якусь відеогру. І це реально прикольно. До речі, 3 хвилини – це не обмеження у цій грі. Ну, взагалі. Бо не було ще жодного разу, що я там не вклався у відповідний час. Тож, це просто задля пришвидшення, ну, дуже повільних гравців. В цілому, дуже круто, що авторам вдалося зробити кожного героя дійсно унікальним у цій грі. І граючи за різних персонажів, ти реально відчуваєш різницю у підході, як грати за ту чи іншу героїню. І це дійсно круто. Проте на цих планшетах героїв в нас зазначають серця і зірочки у верхньому правому куті. І вони, типу, повинні сповіщати нам про те, наскільки складно грати за ту чи іншу героїню. Однак, якось воно не завжди все співпадає, бо іноді граєш із серцем, а воно якось дуже заплутано виходить. Але все рівно. Гра Bullet пропонує цікавий і дуже незвичний геймплей. Головоломку із невеличкою долею випадковості, адже на початку раунду можна насипати собі там четвірок до мішечка, і тоді поранень уникнути буде дуже дійсно складно. Проте у будь-якому разі Bullet – це дійсно класна гра для будь-якої компанії, яка в цілому непогано грається у будь-якому складі. А що найголовніше, тривалість партії хвилин 15-20, що для такого геймплея дуже і дуже круто. До речі, щодо компонентів, у грі усі кулі в нас йдуть просто картонними жетонами, але видавництво Game 7 Days також пропонує делюкс-сет ось таких крутезних жетонів-куль.
Звісно, що з ними грати набагато приємніше, тим паче, що з ними ви знаходитесь в контакті майже увесь час гри, тож вибір, чи вони вам потрібні, чи ні, кожному доведеться робити самотужки. І на цьому у мене все про гру Bullet. Якщо вам сподобався огляд, то з вас вподобайка і підписка. Поширюйте це відео вашим друзям та знайомим, та, звісно, залишайте коментарі як у підтримку канала, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри. Наприкінці хочу подякувати всім вам за перегляд і особлива подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе! Все буде Україна! Па-па!